Ще один ранній мобіль з Дніпропетровська відправиться найближчим часом у зону АТО. Його закупив Фонд оборони країни. Машина вже пройшла технічне тестування і зараз вирішується, в який саме підрозділ потрапить цей вкрай необхідний автомобіль. Автомобіль презентували, розповіли, що саме знаходиться всередині і яку роль він виконуватиме в зоні антитерористичної операції. Він трошки більше за розміром і там є, в тій кабіні є ще каски. Тому він, в принципі, може бути використовуватись для рятувальних цілей. Тут є бокси, в ці бокси кладуться медикаменти, тут є різні прилади, апарат штучного дихання, тут є кисень, тут є ще прилади, є прилади для того, щоб фіксувати капельниці. Машина не нова, але в хорошому стані. Коштувала 325 тисяч гривень. Майже усе обладнання німецького виробництва. Щоб автомобіль зміг їздити в непростих умовах, у ньому підсилили ходову частину. Аби перевірити, як він пересувається, провели спеціальне тестування за участю досвідченого водія. Сергій Миколаєвич має стаж 25 років. Запевняє, ця машина, звичайно, не позашляховик, але витримає складні умови. Крім того, автівка працюватиме на двох акумуляторах. То, что вы видите в салоне, это совершенно другой аккумулятор. Даже если ты стоишь и не едешь, ты можешь не пользоваться тем аккумулятором. Подогрев, носилки, свет. То есть здесь операционно, здесь можно зимой будет тепло. То есть оно автономно. Реанімобіль розрахований на одного лежачого раненого і двох сидячих. А от як рятівний автомобіль він може вмістити набагато більше бійців. Олена Петрощенкова, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.